Всім привіт! Мене звати Дудай Марина. Я ходжу в перший клас, проживаю в місті Ірпінь. Ходжу на танці, провідала карате і ходжу на малювання. Люблю вирізати, малювати, ліпити. Відаю гурток англійської мови. Я б хотіла домашнього кролика. Їздила в Карпати і в Туреччину. Зараз згадаю. Дубай. Мрію бути вчителем. А засмучена?